«Можеш – поклади, потребуєш – візьми». Під таким гаслом проходять акції соціальної допомоги по всьому світу. На сьогодні до них також долучилися десятки українських міст. У чому суть акції та чи варто мешканцям Сумщини брати участь у ній, розбиралася Альона Щербакова. У магазинах і торгових центрах встановлюють полички для продуктів. Тут небайдужі люди можуть залишати будь-які придбані харчі. Хліб, крупи, консерви, фрукти та овочі. Ті ж, хто не можуть купити собі їжу, беруть необхідне із цих полиць. Зазвичай це пенсіонери та люди з малозабезпечених сімей або ж безхатченки. На сьогодні до такої акції соціальної допомоги долучилися Одеса, Тернопіль, Київ та інші міста України. А, наприклад, у Канаді така акція отримала загальнодержавну підтримку і діє у всіх містах країни майже десятиріччя. Чи готові сумчани підтримати ініціативу небайдужості та чи знайдуться люди, які будуть щось залишати на цих полицях? Звичайно б залишали би, я думаю, кожен би по мірі навіть своєї кишені пішов би на те, аби ще рівень життя був вищий. Така акція мала б великий успіх. В то время було, коли ставили кошик для воїнів АТО, то оставляли. В принципі, да. Чому ні? А ось ті, кого готові підтримати сумчани, від допомоги поки відмовляються. Пенсіонери кажуть, навіть аби були такі полиці, не брали б звідти нічого, бо соромно. Да нет, мне стыдно. Стыдно мне, детка. Я учитель, вот. И я не могу. Пусть уже берут те, кто, может быть, техничками работал. Хотя я живу на пенсию, но я, наверное, бы не взялась бы за это. Чем нет, не брала. Наверное, брала, потому что у меня пенсия 1300. У Сумському управлінні соцзахисту стверджують, місто має подібний досвід зі збором продуктів для учасників АТО. Тож до пропозиції встановлення полиць для нужденних ставляться позитивно. Я вважаю, що можна працювати, такі бажання є. Тому це питання, яке можна спілкуватися з ними. Ті, які сьогодні самі це пропонують. Від підприємців насправді багато не потрібно. Облаштувати полички добра у своїх магазинах, а далі – справа за небайдужими городянами. Альона Щербакова, Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.